Кривий Ріг – господар фінальної частини чемпіонату України з пляжного волейболу у закритих приміщеннях серед дівчат до 17 років. Змагання, які стартували сьогодні, проходитимуть 3 дні на 4 спортмайданчиках міста. Географія фіналу налічує 28 команд з різних регіонів країни. У пляжний волейбол грають влітку на піску, але для популяризації цього видовищного виду спорту організатори вирішили проводити змагання і взимку. Правила волейболу залишаються пляжні. Атрибутика, мяч, но экипировка играем на паркете, в кроссовках. А правила волейбола пляжного немножко отличаются от классического. Мяч, разметка площадки. В одній команді пара волейболісток. Гра проходить до 2 перемог, здобутих у так званих партіях. Аби переграти суперника у першій чи другій партії, необхідно набрати 21 очко. Якщо рахунок за партіями 1-1, перемогу здобуває той, хто в вирішальній третій партії першим набере 15 очок. Нашим дівчатам подобається пляжний волейбол не тільки за цікаві правила. Волейбол – це командна гра, мені подобається розмовляти з людьми, спілкуватися, знаходити нових друзів. Також мені подобається, що це рухливий вид спорту, який допомагає мені, ну як дівчинки, схуднути і держати себе, ну якби, в контролі. У світі спорту є чимало прикладів, коли рідні брати або ж сестри займають високі місця у рейтингу з різних видів спорту. Можливо, в майбутньому такими стануть сестри з Херсону Анна та Світлана. Дівчата приїхали до Кривого Рогу за перемогою. Ми друг друга розуміємо на площадці, підтримуємо друг друга. Йде велика підтримка, коли є сестра або брат в місті. Ми іноді можемо програти, можемо виграти, але ми приїхали за перемогу. Чемпіон та призери визначаться найближчої неділі, а до того любителі волейболу протягом 3 днів зможуть спостерігати за гарними дівчатами та їх матчами. Олександр Хрищенко, Олексій Правицький. Цей день спорт.